Вітаю вас у нашому шоурумі. У цьому шоурумі форма на будь-який зріст і на будь-які форми. Є навіть однострій для вагітних. Головний пріоритет – комфорт кожної жінки. Тут є спеціальні демпферні отакі отвори, куди ви можете вставити шматки каремату, які ви вирізаєте, і у вас коліно вже є захищене. Таке саме у нас в районі ліктів. Та всі ці зручності швидше виключення. Більшість жінок на фронті воюють у чоловічому одязі. Що це таке, не з чуток знає Анастасія. Вона допомагає бійцям подолати психологічні травми. Каже, дискомфорт від одягу лише погіршує емоційний стан наших берегинь. Вони давлять, тиснуть і на певних місцях репають. А якщо зверху РПСка, зверху ще рюкзак, зверху ще щось, то ти губиш штани. Або ти не можеш дихати в кітелі. Виконувати бойові завдання, коли одяг стирчить і натирає, набагато складніше, каже Анастасія. А на нулі така начебто дрібниця може коштувати життя. Тому військова польова форма саме для жінок має бути зручною для кожної захисниці. Це розуміють і в Міноборони. Збільшено в області грудної клітини. Зміни трошки конструкції коміра. Різниця між талією та стегнами, тобто можна зайву свободу стягнути за допомогою куліс. Одяг для військовослужбовець розробляли рік. За основу взяли напрацювання соціального проєкту Ірини Некорак, який допомагає жінкам отримати форму за своїми параметрами. Це багато сторінок з різними цифрами. Але за цими сторінками стоїть колосальна робота. Тому сподіваємося, що вже в кінці цього року чи на початку наступного року наші дівчата будуть забезпечуватися вже державою. Форма вже пройшла випробування в польових умовах. Захисниці могли поділитися, що подобається, а що можна поліпшити. Вони нам надавали анкети, писали, що їх не влаштовує, що треба доробити. Комусь довгий, комусь короткий, хтось хоче вище посадку. Ми максимально намагалися врахувати всі ці пропозиції. До розробки однострою підключили дизайнерів, волонтерів, чиновників. Моє завдання як уповноваженої президента з питань безбар'єрності – це зібрати всіх, створити атмосферу, за якою всі можуть дійсно вільно співпрацювати, творити, придумувати, йти. Але ж в той же час йти за державними процедурами, що наш вже такий перший етап пройдений. Остаточно затвердили жіночий польовий костюм лише цьогоріч у серпні. Залишилися формальні процедури. І наші захисниці матимуть змогу виконувати бойові завдання вже у зручному одязі. А поки що форму для дівчат на передову постачають переважно волонтери. То найбільша кількість запитів – це завжди жіноча форма в кожному запиті. А це взуття за розміром. Ксенія від початку війни допомагає жінкам на фронті ліками, засобами гігієни і тактичним одягом. От, наприклад, можете подивитися 44-46, шостий зріст. Сюди що входить? Сюди входять штані, сюди входить убакс і сюди входить футболка. 44-46, шостий зріст – це приблизно М-ка, зріст 173. І поки що попит на нього не зменшується, каже волонтерка. Бо коли саме жіноча форма почне масово надходити у військо, поки невідомо. Єлизавета Яковлева, Богдан Савруцький, Дмитро Кучеренко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».